17 листопада, четвер, я Тетяна Євтухова, це новини на каналі «С+». Мої вам вітання. Зранку у Слов'янську горіло. Надзвичайна ситуація підвищеного ризику. Так, Слов'янське управління МНС визначило пожежу, яка сталася в керамічному цеху по вулиці Кокінакі-1. Диспетчерська служба МНС отримала виклик 17 листопада вранці о 6:26. За 10 хвилин на місце прибули 3 пожежні підрозділи. За 2 години відрапортували про повну ліквідацію займання. За інформацією заступника начальника управління МНС Андрія Коюди, в результаті спалаху вщент знищено 2-й поверх будівлі. Це виробничі приміщення і 200 квадратних метрів покрівлі. Також значно постраждало складське приміщення. Ліквідувати пожежу та зменшити збитки від неї можна було б за умови своєчасного виклику пожежних. І якщо б на території виробництва були б в наявності пожежні гідранти. Натомість рятувальникам довелося качати воду з річечки, що поруч, неглибокою і засміченою. Отже, ефективність водозабору була невисокою. Розслідуватимуть причини пожежі дізнавальники Слов'янського міського відділу головного управління Держтехногеннобезпеки в Донецькій області. За попередніми даними, займання відбулося через порушення елементарних правил пожежної безпеки. У цьому керамічному цеху вийшла з ладу муфельна піч. Аби вона швидше охолола, працівники відкрили верхню кришку. У результаті виникла пожежа. Дізнавання триває. Остаточні результати розслідування причини збитків та винних оголосять пізніше.